Тернопільщина може бути спокійною. Відтепер в нашій області працює надсучасна діагностична лабораторія особливо небезпечних інфекцій. Це результат співпраці урядів України та Сполучених Штатів Америки. Наша держава отримала фінансову та технічну допомогу, аби швидше та ефективніше виявляти та реагувати на спалахи захворювання, викликані особливо небезпечними патогенами. Така лабораторія дає можливість спільно боротись з біотероризмом та запобігати розповсюдженню небезпечних біологічних матеріалів. Сьогодні в Україні завдяки проекту технічної допомоги щодо зменшення біологічної загрози працює 9 лабораторій особливо небезпечних інфекцій. Тернопільська буде досліджувати матеріали ще й з Чернівецької області. Великі міграційні процеси, велика захворюваність серед населення в цілому світі, зокрема в Європі, в Азії, в Америці. І плюс дуже швидкі сполучення людей між континентами вказує на те, що лабораторія така вкрай необхідна, тому що в будь-який момент може виникнути проблема зараження людей, і ми повинні дуже чітко і дуже швидко реагувати на ті процеси. Ця лабораторія на сьогоднішній день дозволяє діагностувати більшість особливо небезпечних інфекцій, які реєструються в цілому світі. В лабораторії створені всі необхідні умови для досліджень. Найперше – клімат-контроль, тобто контроль тиску, температури, витяжна вентиляція. Лабораторія обладнана найсучаснішим технічним та лабораторним устаткуванням. Мікроскопи, термостати, стерилізатори, центрифуги, аквадистилятори, холодильники, люмінесцентні лампи. Тут встановлено більше 130 одиниць обладнання, яке дозволяє досліджувати біоматеріал та кров. В лабораторії забезпечується поточність матеріалу, який досліджують, реєстрація, обробка, дослідження та ідентифікація патогенних та умовно патогенних мікроорганізмів з наступним знищенням їх методом автоклавування. Оснащення лабораторії дає можливість використовувати сучасні методи дослідження. Полімерно-ланцюгова реакція, тобто визначення живого збудника захворювання, та імунно-ферментний метод – аналіз на наявність антигенів або антитіл в матеріалі, який досліджують. Швидкість отримання результатів на особливо небезпечні інфекції зростає від 3-4 днів до кількох годин. До цього часу у нас широко використовувалася методика так званих біологічних проб. Це коли у нас наставало якесь захворювання, брали з біологічні проби і впродовж 3-5 днів ми могли встановити точний діагноз, в чому була проблема в тої чи іншої людини, чи в тій чи іншій ситуації. З введенням нової сучасної лабораторії ми зможемо такий діагноз ставити на набагато коротший термін, тобто впродовж декількох годин. А це, відповідно, дасть раннє виявлення захворювання, дасть можливість правильно на нього реагувати і, власне, його ліквідовувати. Фахівці запевняють, лабораторія діагностична і не несе біологічної загрози для населення області. Весь матеріал опрацьовується в ламінарних боксах. Це раз, раніше такого не було. Ламінарний бокс повністю захищає оператора і повністю на 100% не дає попадання збудника в навколишнє середовище, тобто в повітря. Друге, відпрацьований матеріал, як правило, це біоматеріал, сиворотки крові і інше, знезаражується методом автоклавування, тобто проходить повне знищення. І третій варіант, ми скорочуємо зараз аналізи по виділенню чистих культур. Лабораторія, підкреслюю, є діагностична, вона не представляє ніякої небезпеки для навколишнього середовища, для людей, тому що всі процеси, які там проходять, це виключно закриті процеси від отримання матеріалу і до знищення матеріалів, які вже проведені дослідження. Одне з важливих завдань лабораторії – проведення лабораторних досліджень довкілля на холеру, бруцельоз, туляремію, лептоспіроз та інші особливо небезпечні інфекції. Контроль за готовністю бак-лабораторій області до проведення досліджень на холеру у випадку епідускладнень. В лабораторії працює висококваліфікований персонал. Всі працівники пройшли тренінгове навчання і мають відповідні сертифікати для роботи в екстремальних умовах біологічної небезпеки.